3 жовтня Верховна Рада України схвалила законопроект про пенсійну реформу. Відповідно, за цей законопроект проголосувало 288 депутатів. Як получу на руки, буду знати, яка пенсія. Чим більше, тим краще. Щодо робочого стажу та віку, то думки в людей різняться. Одні кажуть, такий стаж виправданий, інші переймаються про те, що тривалість життя в Україні занадто мала. З моїм стажем, бо я 17 років мав трудову вже, 43 роки стажу маю. Я рахую, що це дуже правильно. Людина має діставати стільки, скільки вона платила. Тобто заробляв много, много платив, значить много діставай. Я маю 58 років, я ще не дістала пенсію. Тож пенсійна реформа ухвалена. Згідно з Мінпенсії, зростуть, їх перерахують для 10 мільйонів пенсіонерів. Останній перерахунок відбувався ще в 2007 році. Тоді показники середньої зарплати становили втричі менше від сьогоднішніх. Перерахунок має збільшити пенсії в середньому на 700 гривень. Пенсіонери, що отримували мінімальну пенсію 949 гривень, отримуватимуть мінімум 1373 гривні. Знімається додаткове 15% оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. Особливе нарахування пенсій матимуть і військовослужбовці. У реформі наразі не йдеться про підвищення пенсійного віку, однак збільшується показник трудового стажу для виходу на пенсію. З 2018 року 60-річні українці зможуть вийти на пенсію, якщо трудовий стаж досягнув 25 років. Щорічно цей показник зростатиме на один рік і до 2028 року має досягнути 35 років. Держава може призначити також тимчасову допомогу в разі, якщо в них не буде 15 років страхового стажу після досягнення 65-річного віку. Щодо накопичувальної пенсійної системи, уряд зобов'язується розробити її до 2019 року. Спочатку запрацює вона для українців, які не досягли поки 35 років. А далі має запрацювати для всіх вікових категорій. 288 за. Закон прийнято. Щодо голосування за пенсійну реформу, яка, як нагадаємо, передбачає підвищення виплат для щонайменше 10 мільйонів пенсіонерів. Серед закарпатських народних депутатів підтримали пенсійну реформу Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Юрій Чижмар, Михайло Ланьо. Інші народні депутати від Закарпаття за реформу не проголосували. Серед них і ті, які свого часу не підтримували і освітній закон, що передбачає в тому числі підвищення зарплат для вчителів та задорожній експеримент, що дозволяє будувати та ремонтувати дороги.